Сьогодні зібрались тут багато українців для того, аби нагадати посольству Ізраїля, чим воно має займатися, для того, аби було якесь спільне хороше майбутнє між нашими державами. Досі не визнано трагедію Голодомора геноцидом українців, і кому, як не євреям, які мали свою власну трагедію в історії, підтримати першими мали не мали нас. Трошки грішно, що вони до цього не зробили. Я думаю, просто не допрацювало десь посольство, і саме сьогодні прийшли, аби нагадати, що не мається зробити. Замість того, аби займатися брехливими коментарями стосовно Степана Бандери. Я підозрюю, що насправді посол Ізраїля, який зараз зробив в Україні цю таку брехливу заяву, він навіть не в курсі був стосовно того, що брат Степана Бандера загинув в концтаборі в німецькому. Саме в той час, коли сам Бандера теж там сидів в іншому. І обріхувати цю людину, яка була потім вбита радянськими спецслужбами за те, що він хотів незалежності, добра для України, це просто є аморальним і низьким, і це не є якби задача посла в Україні. Я бачу, що зреагувала наша держава, наш посол в Ізраїлі вже також осудив ці дії. І сьогодні зібралось багато небайдужих українців, от свят вечір, але вони не витратили свій час, аби трошки стало більше добра, тому що визнання Голодомора – це є свята задача для кожного українця, аби ця трагедія була пом'янута, її загиблі, аби були покарані ті, хто її організовував, і аби українська держава добилася того, щоб весь світ визнав це геноцидом Голодомор українців. І сьогодні от безпосередньо дуже багато людей зібралося, я вдячний кожному. Саме таким чином ми доб'ємося справедливості. Визнайте геноцид українців!